На часі актуальне інтерв'ю. Скоро буду вже вибачатися перед глядачами, що знову про вибори. Але часу до 25 жовтня все менше, а питань залишається багато. Та й нові виникають у ході передвиборчої кампанії. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» зі спостереження за виборами у Дніпропетровській області. Пане Вадиме, я вас вітаю. Доброго в нашій дня. Студії. Дивіться, вже три тижні тому минуло, як ви в цій студії були, але питання є, тому пропоную поговорити знову. Дивіться, найтяжчі серед тих, хто вже були, вибори 2020. Ви під час минулої наголосили. Да, наголосили. За три тижні не змінили думку стосовно цієї тези? Можливо, деякі пункти будуть трішки легші, можливо, да? І напруга, рівень напруги все-таки підбирається більше, але він не з такими темпами, як очікував навіть я. Все-таки він менший трошки темпами, є цьому певні перестороги, в тому числі як і погодні, так і ситуативні з COVID-19. І це трішки стримує партії інші, і кандидатів, суб'єктів виборчого процесу взагалі в агітації. Громадянська мережа «Опора» слідкує за перебігом передвиборчої кампанії. Багато роботи буде і в день виборів, і після них теж відпочивати не доведеться. Я так розумію? Так, ми будемо спостерігати як на дільничних виборчих комісіях вибірково, відповідно до певної соціологічної вибірки, щоб оцінити загальну ситуацію і в межах області географічно рівно віддалену. В тому числі будемо спостерігати на районних місцях ТВК, вибірково в міських ТВК, в обласній комісії, в деяких сільських, по які ми вважаємо за оцінками, що вони будуть мати певний рівень напруги. І, відповідно, там будуть знаходитись наші спостерігачі. Крім цього, будуть ще довготермінові спостерігачі в нас в плаваючому режимі, відповідно, відвідувати різні комісії, виявляти ті чи інші порушення або реагувати на ті, що з'являтимуться в пресі. Ваші передбачення у Дніпрі міського голову оберуть першому турі, чи все ж таки потрібно тут буде може два? Ситуація бути двояка, оскільки тут трішки дані вибори відрізняться від взагалі статистичних яких-то можливо прогнозів. Тут може як і в першому турі, і в два тури. Законодавством передбачається, якщо в першому турі не буде обрано, набрано одним із кандидатів більше 50% підтримки виборців, відповідно призначається повторний тур, де виходять два кандидати, які найбільше наберуть підтримки виборців. Але тут, скоріш всього, буде ситуація, чи виборці прийдуть. І від цього буде залежати, чи прийдуть, чи не прийдуть, так само, як і по партіях. І це, певна, не тільки прогнозах, це й загроза взагалі в представленні, відповідно, на 5 років слідуючи. Тут виборцям важливо краще завчасно міри перестороги врахувати, але прийти, прийняти участь у виборчому під час дню голосування, щоб, по-перше, зменшити рівень фальсифікації, по-друге, щоб чітко було відображення прихильності в радах, відповідно, як виборці населення міста вважає, щоб воно так і відображалось в радах. Але ваше передбачення особисте? Це дуже тяжко. Ви розумієте, зараз те, що ми там бачимо, це, скоріш всього, все-таки йде на те, що буде в два тури, але ну, ми ж не знаємо, чи прийдуть. Якщо одного з кандидатів прийдуть от, з великою кількістю, тут вже, як кажуть, може, як і перший, так і другий, і третій, і так далі. Тут зараз, на жаль, йде маніпуляція вже по вулицях, якщо в магазинах поспілкуватися. Це найкраще радіо, це в магазині, коли приходиш і цікавишся, вибір, що хто тут вас агітує? Бажано на віддалених районах, мікрорайонах нашого міста. І часто чуєш такі несенітниці, що там і будуть і ручки заражені, і ще щось. І люди, це вже механізм стримування. Це, на жаль, не дуже вірно, не дуже правильно. І тут важливо роз'яснювальну роботу організувати, як засоби масової інформації, центральної виборчої комісії, міської комісії, самим кандидатам і партіям, щоб були їхні представники захищені, в тому числі і виборцям роз'яснити, як вони повинні, щоб не нервувати, не накаляти пристрасті біля виборчих дільниць. Дивіться, дуже важливе питання. Система голосування нова і її застосовують уперше. На ваш погляд, за вашими спостереженнями, чи достатньо вже обізнані виборці щодо неї?
зараз практично, я думаю, на день виборів вони будуть обізнані, тому що майже вся агітація, яка зустрічається, майже незалежно від яких партій, від яких кандидатів, іде з чітко роз'яснювальною інформативною складовою в бюлетні. Під яким номером партія, під яким номером кандидат, як його обрати. Навіть на зустрічах кандидати спочатку про себе програму, а потім дають агітаційний матеріал, де в тому числі роз'яснюють, як потрібно за них проголосувати, щоб не помилилися і вони в рейтингу піднялися. І це вже має важливу соціальну роль, що всі, незалежно які суб'єкти, включились в цьому, і в них подібна навіть гіт-продукція. Які порушення найчастіше ви фіксуєте, як спостерігачі? Ну, передусім, це агітаційні матеріали, розміщені на зовнішніх носіях реклами передчасно, які знаходяться ще й на сьогоднішній день під час уже виборчої кампанії, що вже можна стверджувати, вони були профінансовані не з виборчого фонду, що є порушенням, а також недотримані певні законодавчі норми відповідно до нового виборчого кодексу. І відповідно ми звертаємося до правоохоронних органів з відповідними доказовими матеріалами, там фото, відео або свідками. А зараз, наприклад, сьогодні ми зафіксували там в місті Кривому Розі в агітаційних наметах розповсюдження друкованих газет, корпоративних, які були теж без вихідних даних, але за певного кандидата, і це має певні порушення, відбувається виборчого законодавства. Добре, деякі політичні сили висловилися щодо можливого відтермінування виборів через коронавірус, який дуже активізувався саме зараз. Ну, статистику маємо, так, ще й сезон грипу, ГРВІ. Я боюся фантазувати на цю тему, але перенесення виборів неможливо, чи все ж таки можливо за певних умов? Чи є шанс? Тут перенесення виборів – це вже буде соціальна певна напруга, і я б таким би не маніпулював, бо оскільки вже є певні витрачені бюджетні кошти, партії вже створюють певну рівень напруги в суспільстві, особливо це в великих містах, як Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград, Нікополь, і тут не бажано б такі відтермінування. Як профілактика – можливо, але його б необхідно було завчасно враховувати, це потрібно було вже робити, мабуть, ще оцінювати ситуацію ще в серпні місяці, а вже оскільки залишилось 2 тижні, і тут головне провести інформативну роботу, як не допустити збільшення, як дотримуватись певних норм, і щоб, наприклад, рівномірно населення розуміло. Бо от я розповідав вам приклад з приводу сільського населення, якщо там з'являються в магазині захисні маски медичні, то не дуже реагують, що вони навіть не вірять, що є COVID-19. І тут важливо ця велика роз'яснювальна робота, бо вже в місті, наприклад, уже багато знайомих там той заболів, захворів, і відповідно вже в місті до цього більш відповідальніше ставляться. А в сільській місцевості, це ще і в сільських районних центрах, це ще відноситься так, як до якогось міфу. Тут важливо, ну, всім віднестись просто відповідально до даного випадку. Багато хто з експертів кажуть, що явка саме на цих місцевих виборах буде дуже низькою. У відсотках можете передбачити? Якби ви мене спитали рік назад, я б сказав, що 70 буде відсотків. Бо місцеві вибори, вони стали останнім часом дуже популярні, і місцеві еліти мобілізували максимум виборців. То зараз, ну, якщо буде в нас упаде до мінімуму, як раніше, це 20-22% або 25%, ну, це буде дуже добре. А якщо прийде 10%? Вибори відбудуться. Відбудуться. Так. Обмежень немає. Добре, давайте поговоримо ще про таке питання. До людей, що хворіють або перебувають в самоізоляції, мусить прийти комісія, представники цієї комісії екіпіровані. Чи можливо це забезпечити в достатній кількості, якщо ми говоримо принаймні про Дніпропетровщину? Якщо, ну, в нас, по-перше, 1700 близько виборчих дільниць, і в нас є спеціальні виборчі дільниці, в тому числі в медичних закладах, де в нас за профілем зараз лікуються хворі на COVID-19. І там будуть створені спеціальні виборчі дільниці, відповідно, будуть виборчі комісії. Необхідно, тут уже прийняв уряд завчасно постанову, головне її профінансувати на належному рівні, щоб були забезпечені всім необхідним члени виборчої комісії, щоб вони захистились і не рознесли цю інфекцію до інших виборців.
Це один з головних моментів. Я думаю, що це можливо, якщо цьому просто приділити увагу. Якщо ми бачимо фотографії, коли в дворі, на подвір'ї лікарень одноразові халати, вони висять постірені, ну це не дуже добре. Якщо буде так з комісіями, ну це ж буде мати наслідки. А гроші? Гроші повинні виділити. Ну, відповідно... дивіться, гроші виділили, але їх пилкою розпилили. Для цього є правоохоронні органи. Ну, по-перше, є соціальний рівень відповідальності. Воно має наслідки для кожного, хто й пиляє. Не тільки в грошах він має прибуток, він в здоров'ї може йому аукнутися. І тут головне, як кажуть, наш суспільна відповідальність перед той чи іншою проблемою. І головне, як кажуть, коли буде забезпечені ви, як сусід мій, я буду захищений. І це головне всім зрозуміти, незалежно від рівня, бо так само ж хворіють, як президенти, члени уряду, депутати, верховні члени Центральної виборчої комісії, так само ж воно є і наслідки там територіальних. Наприклад, у нас було на деякий період паралізовано міська виборча комісія в місті Кривому Розі, коли голова комісії захворів, відповідно, був карантин 2 дні в комісії, вони всі здавали тести, оброблялося приміщення 2 дні. Після цього зараз вже відбувається засідання, але це мають певні такі моменти стримування і дуже в організації дотримання, коли в законодавстві прописано кожна норма відповідно до терміну, і ти вчасно комісія не може виконати, ну це вже певну напругу для партії суб'єктів виборчого процесу створює. Добре, про Дніпро поговорили, трохи поговорили про Кривий Ріг. А що зараз в ОТГ? Ну, там взагалі, передусім, ведуть виборчу кампанію, іде боротьба за керівну посаду одну – голова громади. І це саме напружене, майже більша частина керівних, нинішніх керівників, вони прямо не проводять свою кампанію, але вони дуже активізувалися з приводу відвідування всіх комунальних закладів, де не риють в траншеї, там з'являється майже керівник. Да, цієї громади, і щось дає якісь цінні вказівки. Вони дуже збільшилися, їхня кількість, присутність в пресі, як звітування про роблену роботу, про плани і так далі. На жаль, тут йде приховане агітація через використання адміністративного ресурсу в своїй роботі. Вони, вроді би, і не порушують виборче законодавство, але маніпуляція відбувається в робочий час масово, відповідно, на їхніх сторінках іде звітування про роблену роботу. Фактично, вони, як кандидати, навіть зустрічі не проводять, але їм достатньо тих зустрічей, як вони як на своїй посаді, як керівники певних громад. І тут, ну, якби, деяких громадах вже, в тому числі, є кандидати зі схожим прізвищем та ім'ям, що вже певну напругу вже викликає навіть в нас, що необхідно прослідкувати, а що ж там буде. Це вже є вже якісь маніпулятивні виборчі технології. Ну, тут трудно звинуватити когось, але, ну, елементи є цього. Знову лихоманить Новомосковськ. Давайте про це місто поговоримо трохи. Ну, Новомосковськ – це ж поряд 25 кілометрів, воно має в тому числі великий вплив, як і Підгородня. Як вони од нас, від Дніпра, мають всі ж ті пріоритети схожості менталітету мислення виборців, так само ж і в зворотньому напрямку і до нас. В тому числі і місто Новомосковськ, ну, там взагалі напружена ситуація в тому випадку, що я от нещодавно вчора почув, що деяким членам комісії, коли вони покидають приміщення своє, їм ідуть прямі погрози фізичної там, або розправи. Ну, я за автомати не готов, мені ніхто не говорив, і фото підтвердження або відео немає. Але з приводу, що говорили, що їм під час там, обідньої перерви відвідань там, АТБ або за кавою, або якийсь там перекус купити, що їм мимо проїжджаючі машини нагадують, там, що вони можуть за свою відповідну упертість мати відповідні наслідки. Це вже насторожує, це не дуже добре, тут вже важливо, щоб вони не замовчували і, відповідно, відреагували правоохоронні органи. Бо один із елементів – це все-таки упередженості є відповідна реакція своєчасна, як правоохоронних органів і так само суб'єктів. На жаль, суб'єкти, вони частіше бачать, їхня мережа розгалужена, як партії, так і кандидатів, але вони не завжди готові скаржитись на своїх навіть супротивників з приводу порушення виборчого законодавства. Вони, скоріше всього, там дану інформацію передадуть там чи засобам масової інформації, щоб вони
замість них це зробили, чи там громадським організаціям, що не дуже правильно. Коли нам така інформація поступає, ми намагаємося пояснити. Ну, якщо ви здобувачі інформації, то ви маєте право, ті ж самі права, як і ми, громадяни України, і самі відповідно прореагувати. Зверніться або до поліції з доказової базової, або там до Центральної виборчої комісії вищестоячої, або до суду відповідно. І тут уже, на жаль, вони не всі готові це робити. Одне з запитань, і будемо закінчувати, про загальні настрої учасників процесу і роль преси. Ну, дивіться, зараз роль преси моментально сильно збільшується, незалежно що. Останнім часом там, відповідно, там з'явилися куча там блогерів і тому подібне. Але я б хотів би сказати, що цінність преси зараз в донесенні інформації головне різносторонньо, щоб доносилися, щоб були представлені різні суб'єкти виборчого процесу, органи місцевого самоврядування, державні органи відповідності. І тут важливо, щоб ці всі суб'єкти давали своєчасно коментарі з тої чи іншої причини. І в даному випадку зараз активізація не спостерігається моментально дуже великими темпами. На останні 4 дні я навіть по місту Дніпро бачу, в якої кількості збільшилися агітаційні намети. Тобто, якщо раніше там вели агітацію 2,5 партії, я утрирую, да, то зараз, а всі інші були в кращому випадку присутні на зовнішніх носіях агітації, то зараз майже близько 8 партій, це крім агітаційних наметів, вони ще проводять прямі зустрічі з виборцями, активні в соціальних мережах активізувалися. В тому числі деякі партії, на жаль, не тільки агітують за себе, а вони скоріше працюють в брудних технологіях проти когось, доводять. Це не дуже добре, це їх як статистично виділяє як технічних партій. Ну і останнє, чи заважають, чи допомагають представники ЗМІ? Представники ЗМІ, скоріш всього, допомагають. Я поясню чому. Бо для партії немає таких наслідків виписання штрафу. Вони готові там ті 1500 сплатити чи 800 гривнів, а розголос завдяки ЗМІ, що вони порушили, не дотримали законодавчі норми, і тоді вже з'являється недовіра у виборців, і партії починають втрачати голоси, відповідно, мандати, відсотки в підтримках, і це вже має для них більше. Вони, це їх є системою стримування, навіть більше, ніж правоохоронні органи. Дякую, що знайшли змогу, завітали до нас. Життя, звісно, є і після виборів, тож зустрінемось вже після 25-го в цій студії. Оцінимо ситуацію. Дякую. Дякую. Ну, а глядачам 9-го каналу нагадаю, що Вадим Галученко, координатор громадянської мережі «Опора», був сьогодні нашим гостем. Він і його колеги спостерігають за виборами у Дніпропетровській області. Я ж дякую всім за увагу, пильнуйте себе і хай вам щастить!